У Національній академії Держприкордонслужби серед персоналу 57 осіб хворіє на COVID-19. З них 40 військовослужбовців та 17 цивільних працівників. Із загальної кількості хворих четверо проходять стаціонарне лікування, решта лікується амбулаторно. З числа військових, що захворіли, 9 курсантів, які під медичним спостереженням. 35 вже одужали та продовжують виконання службових обов'язків. Навчальні групи, з числа яких було виявлено хворих на коронавірус, ізольовано та переведено на дистанційну форму навчання. Пари проходять в умовах карантинних обмежень. З метою недопущення розповсюдження хвороби ввели тут масковий режим, температурний скринінг, планове тестування, контроль соціальної дистанції, дезінфекцію. Навчання наголос роблять на проведенні польових та практичних занять, фізичних тренувань на відкритому повітрі для загартовування. У разі необхідності навчальний заклад готовий перейти на дистанційну форму навчання. Зазвичай, якщо військовослужбовець має ознаки захворювання, звертається до відділу охорони здоров'я, його оглядає лікар-терапевт і, відповідно, за певними ознаками лікар спрямовує на амбулаторне лікування і призначає відповідне лікування респіраторної інфекції з подальшим тестуванням з метою виявлення і уточнення, чи то є коронавірусна інфекція, чи якісь інші респіраторні захворювання.